33-річний хмельничанин Станіслав Потьомкін на даний момент безробітний, має вищу освіту, 11 років загального стажу роботи. На останньому місці роботи пропрацював 7 років. За спеціальністю він інженер-електромеханік. Нині шукає роботу з більшою зарплатнею, тому й звернувся до Хмельницької міської служби зайнятості. Разом з кар'єрним радником ми склали план моєго працевлаштування. Вирішили, які заходи мені треба буде відвідати, ну, семінари, ярмарки вакансій, і мені допомогли скласти резюме. Після кожної, скажімо, співбесіди, коли кар'єрний радник мене направляє, ми з ним обговорюємо, як пройшла моя співбесіда, я коротко розказую, він вносить корективи, ну, тобто він мені допомагає. Чоловік каже, роботою з кар'єрним радником задоволений, тому що усі вакансії, які йому пропонували, були за його спеціальністю. Не знайшлось роботи, яка б влаштувала його зарплатнею, тому досі у пошуку. За день майже 20-30 звернень взагалі нових клієнтів служби зайнятості. Так, майже половина з них хоче переорієнтуватися на актуальну професію або знайти щось більш оплачуване. 70% тих вакансій, які ми сьогодні володіємо, це робітничі, це і зварник, водій тролейбуса, охоронники, слюсарі, сантехніки. Ну, звичайно, є низькокваліфіковані професії, такі як двірники, які наш ринок праці дуже потребує. Важче знайти роботу людям, які мають одну і більше вищих освіт. Вони вже мають свої уявлення про те, яку роботу вони шукають, та, а потребують свого рівня заробітної плати не менше, ніж та, яку вони отримали за попереднім місцем роботи, тому їм значно важче, тому що на сьогодні економістів, юристів набагато менше, ніж зварників, охоронників, слюсарів, сантехніків. І їхня зарплата набагато нижча, ніж у робітничих професіях. Програма «Кар'єрний радник» у службі зайнятості працює з початку року. Вони набагато якісніше в плані індивідуального підходу до клієнта. Ми враховуємо всі можливі ризики, щоб допомогти клієнту зорієнтуватися на нашому ринку праці. Також ми можемо і володіємо ринком праці по всій Україні. Тому так само розробляємо для кожного свій план працевлаштування. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини.